Тетяна вже майже місяць волонтерить на логістичному складі гуманітарного штабу. До війни вона працювала на заводі «Стальканату» лаборантом фізико-механічних випробувань. Але з початком вторгнення деяких працівників з міркувань безпеки вирішили не задіювати на роботі. При цьому заробітну плату зберегли та запропонували зайнятися волонтерством. Пішла наша начальниця і говорить: дівчата, треба допомогти. А ми як з дорогою душою, свої люди, своїм же людям, ну як ми не можемо не допомогти? Треба, ми і побіжали. Зранку до вечора волонтери активно працюють, формують продовольчі набори, які поїдуть до сусідньої Миколаївщини. Список стандартний – макарони, крупи, консерви, солодощі тощо. Крім того, збирають і пакунки із предметами гігієни. Приїхали, все нам об'яснили тут, як, і от допомагаємо. А ось для В'ячеслава волонтерство тут мало відрізняється від звичної роботи на заводі. Здесь я занимаюсь волонтерской деятельностью, она тоже мне как бы до более знакома, я кладовщик, администратор, товаровед, вот, работал в системе ЭТБ, Сельпо, поэтому мне это до более знакомо. Плюс, и, опять же, владею всеми механизмами, здесь у нас электропогрузчики, на Стальканаті дизельные. Волонтери кажуть, від роботи тут не втомлюються, адже така діяльність зараз дуже мотивує. Мы находимся на своем месте, на своем посту и сделаем все возможное, дабы они чувствовали себя не забытыми и не брошенными. Гуманітарний штаб регулярно відправляє допомогу до Миколаївщини. Ця область постійно під обстрілами окупантів, тому ситуація там критична. Крім того, багато хто на Миколаївщині залишився без роботи та грошей, тому продуктова допомога людям дуже потрібна. Костянтин Гречаний, Володимир Івжич, телеканал «Репортер».